Спеціалісти Держпродспоживслужби періодично перевіряють воду в криницях загального користування. Сьогодні в них позаплановий забір води в Шаровечці Хмельницького району. Вода є дуже в малій кількості, а в деяких криницях її взагалі відсутня. Якість води не відповідає нормам по багатьом напрямках. Водопровід, каже сільський голова, підвели лише до школи. Решта 740 домогосподарств беруть воду з колодязів чи свердловин. У третині криниць загального користування проби води взяти не вдалося, як у криниці на вулиці Будівельників. В цій криниці настільки низький рівень води, що пробу відібрати неможливо. Відро не достає. Стосовно якості води, розповідає Леонід Комещук, то на неї впливають різні чинники. Криниця має бути герметична, з глиняним замком всередині, з відмосткою і дахом, а також за 50 метрів від вигрібних ям та гноярок. Криниці загального користування по мікробіологічних показниках не відповідають до 80%. Це зв'язано з культурою населення, в першу чергу. По санітарно-хімічних показниках забагато перевищень нітритів, нітратів. Це зв'язано з порушенням санітарно-захисних зон колодязів, тобто розташування вигрібних ям, септиків, гноярок. Лабораторні аналізи води в Шаровечці будуть готові за тиждень, розповідає Леонід Комещук. Сільський голова додає, коштом громади виготовляють проєктно-кошторисну документацію на централізоване водопостачання в усіх населених пунктах ОТГ. Коштуватиме проєкт 20 мільйонів гривень, з яких від 10 до 30% має сплатити громада. Така ж ситуація в багатьох селах області. Житель Стріхівців Ярмолинецького району Олександр викачує відро води з криниці на сільській вулиці. Буквально 4-5 відер води на день. І в цій криниці більше запасу нема. Чоловік розповідає, води в багатьох сільських холодязях нема. В долині за 130 метрів від самій долині, там ще запас є води. І насос кинули, качаємо так. Худібку тримати, треба 70 літрів води корові на день пити надати. На подвір'ї Євгенії Коржинської з цього ж села є своя криниця. Онучка Євгенії Тіна розповідає. Половина села нема, а криниці повисухали. Господарі пробурили на подвір'ї глибоку свердловину. Вони тримають худобу, яку треба щодня напувати. До хати підведений водопровід. Він є в половини домогосподарств у Стріхівцях. Підвести воду до приватної оселі коштує від 2,5 тисяч гривень до 5, розповідає житель села Станіслав. Обіцю дві криниці, в тій 3 відрі води, в тій 4 відрі води. Дві корові, вони ж хочуть їсти. Треба ж постирати, треба ж їсти зварити. Водопровід почали прокладати селами Солоковецької ОТГ 2 роки тому, каже сільський голова Сергій Когут. Провели до сьогодні 42 кілометри. Це дуже дорого. 5 кілометрів водогону обходиться десь 1,5 мільйона. За словами Сергія Когода, це був вимушений крок, бо криниці обміліли до критичних позначок. Криниці висихають з кількох причин, каже голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Меліоративні роботи, зміна клімату дає своє, плюс не ведеться відповідна охорона цих джерел. Дошкуляла якість питної води, каже Сергій Когут. У криниці біля сільської ради вона також не зовсім прозора. Щоби знати, чому, треба робити детальні аналізи, каже Юрій Резніков. Криницями немає кому займатися, перекидають на місцеві органи самоврядування, а в місцевому органі це просте село. Хто там буде займатися, там треба спеціаліста. Перевірки води в криницях загального користування працівники Держпродспоживслужби здійснюють згідно з затвердженим планом. Приблизно раз у 3 роки питну воду освітніх закладів перевіряють частіше. Леонід Комещук каже, власники чи балансоутримувачі колодязів можуть ініціювати позапланові перевірки, коли в тому є потреба. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.